Чи хочете ви зробити це літо кращим, отримати кучу спогадів та нарешті змінитись, а не провести його у телефоні з відчуттям провини? Тоді додивіться це відео до кінця, тому що тут я зібрала свої найкращі поради, які спробувала сама, і вони мені дійсно допомогли. Я не знаю, коли вам попадеться це відео, можливо через місяць або через рік, восени, взимку, це все одно, тому що ці поради дійсно дієві, і вони працюють завжди. А ще в описі під відео ви знайдете 20 ідей, що зробити літом. Або навіть не літом, а коли захочете. Але літо є дійсно той сезон, коли є багато вільного часу і є дійсно можливість змінитись та провести його незабутньо. Почнемо з першого пункту, і це налаштування. Налаштування нашого мислення. Мені здається, це найголовніше, тому що якщо ми мислимо негативно, то це так само впливає на наше навколишнє середовище, точніше, на наші дії, як ми себе відчуваємо та як себе поводимо. Ніколи не пізно почати та знайти себе у чомусь новому. Але погане мислення може дійсно все змінити і підштовхнути вас тільки до гіршого напрямку. Тому перше – це вімкнути собі більше позитиву, точніше, більше розумного, рівноваженого мислення та не винити себе, що я щось не встигла, я щось не встиг, або такі якісь справи. Робимо вдох та видих, вмикаємо наше мислення та не обвинувачуємо себе або оточення, наприклад, у тому, що в мене ніколи не було хорошого літа. Переходимо до наступного пунктику. Це почати діяти прямо зараз. Прямо у той самий день, можливо, у ту саму годину, просто почати діяти. Не треба сидіти та чекати, поки мені хтось каже інший. Тому що раніше я відкладала все на наступний день, або ще гірше на наступний тиждень, казала собі, та почну з понеділку, це все окей. Але ні, треба починати тут і зараз. Не треба чекати друзів, родину, або ще щось, поки я змінюсь. Це не допоможе, поки не почати прямо тут і зараз. Це дійсно не діє. Перший шаг до зміни свого літа – це почати діяти зараз. Не чекати, поки прийде 1 вересня, а почати діяти хоча б 31 серпня, якщо ви дивитесь це відео в цей час. Це неважливо, тому що від дій йде абсолютно все. Якщо я буду цілий день проводити у ліжку і думати, мріяти, що на наступному тижні я змінюсь, я кудись поїду, і мене змінюється життя, то ні, це точно ні. Просто треба встати, піти і діяти. Переходимо до більш вже практичного пункту, і це зробити собі рутину. Особисто в мене, коли починаються канікули, в мене врубається режим лінюги, я починаю лінитись, і мені потрібно більше товхати себе у правильному напрямку, щоб почати щось робити. А рутина – це, мені здається, перший пункт до того, щоб змінитись і якось підштовхнути себе, щоб почати діяти. Чистити зуби, готувати собі їжу, прибирати, змінити постіль, писати у щоденник, ходити на прогулянки, займатися спортом, зробити розминку. Це все рутина, і вона дійсно допомагає якось просунутись і почати працювати над собою і над своєю свідомістю. Тому що почати з малого – це найголовніше та найкорисніше і найефективніше. Неможливо одразу заробляти мільйони, отримувати найгарніші оцінки або ще щось одягатись стильно, якщо нічого в цьому не знаєш. І так само з діяльністю, якщо почати щось робити потроху, то потім воно піде ще краще. А тепер більш детально, як почати діяти. По-перше, згадати всі свої обов'язки цього літа, як прочитати книгу, або підвчити мову, підчити якусь тему, яку я не дуже зрозуміла під час навчального року, або ще щось таке, що дійсно потрібно зробити. Навіть якщо ви це відкладали вже на потім, вже дуже довго, це взагалі не заважає, тому що ми змінюємо наше мислення, не обвинувачуємо себе, просто починаємо діяти. 10 сторінок на день, 10
хвилин навчання математики, 15 хвилин вивчення англійської або ще щось таке. Кожен день потроху, і це вже приведе до якогось результату. Навіть якщо робити багато, це не заважає. Просто потрібно розподілити правильно це все на кожен день, щоб не залишити на останній день і потім не відчувати себе як у ямі. В мене також це дуже часто буває, але я нагадую собі постійно, що ніколи не пізно почати і починаю робити одразу. Роблю собі план, записую, скільки в мене є часу, скільки мені потрібно зробити. Далі згадати всі свої мрії, подумати про те, як я можу їх здійснити. Літо – це ідеальний час для здійснення мрій. Навіть якщо ви не їдете з батьками кудись, навіть якщо ви не їдете відпочивати на море або взагалі відпочивати, це не заважає, тому що це життя, воно ще буде тривати. Ще є час для здійснення мрій. Не треба шукати 100 відмазок або тисячі відмазок, як це робила я. Треба сісти і подумати, як я можу змінити це. Як я можу дійти до своєї мрії самостійно, без будь-якої допомоги. Наприклад, знайти роботу. Якщо я хочу почати бігати, то я йду бігати. Починаю з малого, але потрохи йду до своєї мрії. Також дуже важливо не сумувати, якщо щось не виходить з першого разу. Нічого страшного також у цьому немає. Зібрати свої сили і потроху йти вперед. Якщо вже я почала говорити про рутину, то наступний пункт буде телефон. Він взагалі, мені здається, не вписується у рутину. Починати день з телефону, так само як і закінчувати, дуже погана ідея. Тому що отримувати дофамін зранку та ввечері допомагає якоїсь продуктивності та бажанню щось робити. Тому для себе я зробила таке правило, що 2 години після підйому, як я прокинусь, я не беру телефон. Якщо мені щось хоче написати моя родина, це окей. Я поставила собі обмеження на телефон на перші 2 години. Тобто мені взагалі не приходить повідомлення і будь-що. Це дуже корисно, тому що якщо я роблю сама, тобто не хочу перші 2 години дивитись телефон, але все одно візьму його в руку, побачу, що в мене там якісь повідомлення і почну скролінг. А це мені не потрібно, тому найдієвіший спосіб, мені здається, вимкнути всі повідомлення та не зважати на це. Так само в мене і ввечері. Взагалі я намагаюсь навіть 3 години ввечері не проводити в телефону перед сном. Але буває, що мені хочеться подивитись фільм або мультфільм. Це мені здається окей ще. В мене дійсно з'являється багато ідей перед сном, якщо я не дивлюсь телефон, хоча б за годину перед сном. Появляється дуже багато ідей. Якщо раніше я цього не помічала, тому що весь вільний час я дивилась TikTok, заліпала у соціальні мережі, потім йшла спати. Після перегляду TikTok в мене були червоні очі, відкладала телефон і засинала. Звичайно, ніяких ідей і просто нічого. Не треба нічого боятись. Не треба боятись нудьги, що декілька людей мені вже сказали, коли я їм сказала, що я не дивлюсь соціальні мережі, не дивлюсь TikTok. А що ти робиш? Ти що, тикаєш в стінку? Справді це так, це буває іноді так, але мені просто хочеться взяти, лігти на ліжко та відпочивати. Навіть якщо я не сплю, то мені приходять ідеї. Це дуже мене мотивує щось робити. Ідеї приходять самі. Не потрібно навіть дивитись якісь відео, щоб зрозуміти, як же змінити своє життя. У 2021 році, на початку літа, коли я їхала зі своїми батьками на Азовське море, я подумала, що як же швидко летить час, і що вже через декілька років мені 18, хоча мені було лише 13, зараз мені 16, і час до цього моменту летів дійсно дуже швидко. Коли я почала користуватися менше всіми соціальними мережами, я зрозуміла, у чому тут була справа. Коли я сиділа, гортала TikTok дуже багато часу. Я могла це робити і 8 годин день. І постійно думала, куди летить час. Але коли сидиш та гортаєш цей TikTok або інші соціальні мережі, то час реально летить. Але коли я все ж таки видалила TikTok, час сповільнішав. І я зрозуміла це тільки нещодавно. Тому що я думала це через те, що я подорослішала і час летить не як в дитинстві. Це частично правда, але соціальні
мережі були головною проблемою. Тому, щоб не пропустити це літо, потрібно точно проводити якомога менше часу в соціальних мережах або іграх. Звичайно, ніхто не говорить, що потрібно все це видалити, взагалі не дивитись. Чим менше часу там, тим краще. Далі, мабуть, найголовніше у цьому відео – це те, що не треба боятись робити щось наодинці. Я думаю, для тих, хто вже звик для цього, це не буде нічого особливого, але ті, які чекають постійно на своїх друзів або родину, то можуть пустити дуже багато крутих моментів. Навіщо чекати на друзів, щоб піти на прогулянку або покататись на велику, щоб вийти в магазин, щоб попити каву або з'їсти смачний тортик. Це раніше було про мене. Я боялась ходити на прогулянку сама. Це вже не кажу про велосипед, або піти до кав'ярні, або до супермаркету. Це взагалі ні. Я настільки цього боялась. І із-за того упускала дуже багато моментів сама з собою. Це дуже дивно думати о цьому зараз, але так, це була правда, що я боялась вийти на прогулянку сама. І це потрібно міняти. Це було із-за того, що я переймалась. А що подумати інші. Але це взагалі неправда. Зараз я бачу багато людей, які ходять наодинці, і я так само ходжу сама. І це дійсно круто. У мене є багато моментів сама з собою. Я дійсно рада, що переборола цей страх і ці стандарти, що потрібно ходити тільки з друзями. Ось так, не треба боятись дій, не треба боятись змін та того, що подумають інші, бо це літо тільки у ваших руках, тільки ви зможете його змінити. Сподіваюсь, вам це допомогло. Не забувайте про мій список ідей, що зробити літом. І, звичайно, підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропустити більше такого контенту. Дуже дякую за перегляд. До нових зустрічей!